Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Вітаємо вас, друзі. З вами в студії Олександр Пашненко та Поліна Снєжина. Друзі, можете долучатися до нашої компанії. Студійний телефон 233-2011, код Запоріжжя 061. Також можна долучатися і до ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя або до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. Сьогодні, 15 червня, за рішенням Генеральної асамблеї ООН від 19 грудня 2011 року відзначається Всесвітній день розповсюдження інформації про зловживання стосовно літніх людей. Йдеться на сайті «Ділова мова». Як вберегтися від шахрайських дій людей їх похилого віку, як виховати шанобливе і соціально відповідальне ставлення до людей поважного віку? Саме на ці питання шукатимемо відповіді сьогодні. З нами в студії Ірина Сергієнко, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області. Вітаємо вас. Доброго дня. Та Леся Залановська, кандидат психологічних наук, психотерапевт, доцент Національного університету Запорізька політехніка. Доброго дня. Спочатку почнемо нашу програму з невеличкої довідки. Саме про цей день дізнаємося більше. Всесвітній день розповсюдження інформації про зловживання стосовно літніх людей, День захисту літніх людей, відзначається щорічно за рішенням Генеральної асамблеї ООН з 2011 року. Дата покликана привернути увагу суспільства до проблеми упередженого ставлення стосовно літніх людей і зруйнувати стереотипи, пов'язані з їхнім життям. Згідно з міжнародною класифікацією, людиною похилого віку вважається особа, яка досягла 65 років. Таких людей в усьому світі біля 700 мільйонів. А це майже кожна десята людина на землі. У світових рейтингах за рівнем життя літніх людей Україна посідає одне з останніх місць. Літні люди потребують особливої уваги і піклування. Упереджене ставлення до людей похилого віку – соціальне явище. В тій чи іншій формі воно існує в усіх країнах світу, що знаходить вираження в громадській думці на державному рівні, а також у засобах масової інформації. Це призводить до знецінювання ролі людей похилого віку і виключення їх з громадського життя. Літні люди стикаються з дискримінацією в суспільстві, на роботі, в транспорті, медичних закладах. Шанобливе соціально відповідальне ставлення до людей похилого віку – запорука і гарантія благополуччя для тих, хто так чи інакше стане на їхнє місце у наступних роках. Йдеться на сайті Департаменту охорони здоров'я Запорізької міської ради. Отож, сьогодні відзначається Всесвітній день розповсюдження інформації про зловживання стосовно літніх людей, і поговоримо ми про протидію шахрайству серед людей поважного віку. Почнемо з того, що ж таке шахрайство. Ну, я думаю, що не вперше ми стикаємося з таким поняттям, як шахрайство. Це зловживання довірою або обман, шляхом якого людина намагається заволодіти вашим майном або правом на ваше майно. Є в нас у Кримінальному кодексі стаття 190, санкцією якою є обмеження волі до 3 років за частиною першою або позбавлення волі за частиною другою сроком до 3 років. Хотілося б одразу сказати, що дуже часто нам, як правоохоронцям, доводиться стикатися з такою проблемою, як шахрайство по відношенню до людей похилого віку. Чому? Тому що такі соціально незахищені верстви населення, як пенсіонери, як люди з інвалідністю, діти, підлітки, вони найчастіше стають жертвами шахрайських дій. Чому? Тому що шахраям, на жаль, дуже якось зручно користуватися довірою саме таких верст населення, на жаль. Тому ми з свого боку намагаємося запобігати, робити якусь профілактику серед населення, щоб люди літнього віку звертали увагу на такі фактори, як от шахрайські дії, да? І обов'язково проводимо профілактичні бесіди. В нас, до речі, був такий проєкт, як під назвою «Безпечний двір», де ми збирали
мешканців якогось певного будинку або декількох будинків. Дуже зручно зараз у нас існує ОСББ. Та проводили профілактичні бесіди, розповідали, які шахрайські, найпопулярніші шахрайські схеми на сьогоднішній день існують по відношенню до людей похилого віку, відповідали на питання громадян, які їх найбільше цікавило щодо шахрайських дій, як себе поводити в тому чи іншому випадку, алгоритм дій, якийсь повинен існувати, так? Ось, і дуже багато відгуків надходило щодо даного проєкту від голів інших ОСББ, і нас запрошували у різні двори нашого міста для того, щоб проводити дану профілактику з різними соціальними верствами населення. Хотілося поговорити ось власне про психологічний аспект, пані Лесю. Чому шахраї ось дійсно так легко йдуть на контакт з літніми людьми? Почему? Ну, как было уже сказано, что это одна из самых уязвимых категорий по ряду нескольких причин. Одна из уязвимых – это дети, в силу того, что у них нет опыта, да, и они, конечно же, ну, подвержены вынести деньги из дома и так далее. Если мы говорим о зрелых людях, то здесь такие могут быть причины, как мы понимаем, что в силу возраста, это 65 плюс, да, происходят физиологические изменения. Концентрация внимания не та уже. Степень внимания удерживать, да, становится. То есть физиологические изменения, которые способствуют тому, чтобы воспользоваться этими процессами, и особенно если создается стрессовая ситуация или какая-то эмоциональная, когда мошенники торопят в принятии решения или же ограничивают во времени, или создают посторонние ситуации, кто-то звонит, кто-то отвечает, кто-то подходит, кто-то спрашивает. Зрелому человеку, взрослому человеку достаточно сложно в этой ситуации принять решение и оценить, опасная ли эта ситуация сейчас для него, обманывает его или нет. А, конечно же, зрелый человек, ну, и впадал. Плюс сюда, конечно, можно еще отнести такие факторы, почему именно зрелые люди подвержены мошенничеству. Это то, что низкий социальный уровень, чем беднее страна, скажем так, чем она экономичнее, политически, да, вот эти все процессы, которые, тем вот этот уровень мошенничества, он более на затрагивает незащищенные слои населения. Если мы посмотрим на развитые страны, то там мошенничество между одной компанией, другой компанией, то есть это какие-то такие большие мошеннические, да, действия. Если же государство менее развито, менее экономически, опять же, да, повторюсь, развито, тем больше затрагивают вот эти слои населения, незащищенные. Чому тоді люди, які весь час намагаються свої збереження накопичувати, просто так легко віддають ці гроші, які, ну, дійсно, вони заробляли, збирали не один рік? Да, действительно, ведь там пенсия небольшая, да, и зрелые люди стараются там эти копеечки складывать, и это знают, про это знают мошенники, и, конечно, они, ну, пытаются завладеть этими деньгами. Почему так легко? Во-первых, пожилые люди чувствуют себя достаточно изолированы, социально изолированы. То есть, если человек вышел на пенсию, но он выброшен социумом, он больше никому не нужен. И мы видим отношение к пенсионерам, и было вначале сказано, да, и в маршрутках мы видим отношения, и в магазине мы видим, и так далее, и так далее. Конечно же, когда человек-мошенник подходит к пожилому человеку и располагает к себе, показывает свое сочувствие, возможно, сопереживание, благоприятно говорит, помогает там, сумку поднести или еще что-то. Человек в этот момент, пожилой человек, чувствует, что он кому-то нужен, что он не один. И автоматически срабатывает вот этот эффект доверия, довериться, как говорили, да, что злоупотребление чувством доверия. Вот именно на этом чувство мошенники и играют роль. Пані Ірино, ви зазначали, що розповідаєте про різні схеми, які існують види шахрайства, і щоб ось дійсно ті, хто нас слухає, дивляться, розуміли, що це все-таки схема, де шахраї вже працюють.
Ну, одразу хотілося б сказати про те, що шахрайські схеми, вони завжди якось відповідно до, наприклад, карантин, так? Видозмінюється. Видозмінюється, адаптується. Так, адаптується під наші реалії, так? Чому? Тому що ось у нас карантинні заходи, да, обмежувальні заходи. Дуже часто приходиться сталкиватися з таким видом шахрайства, так звані в лапках епідеміологи, які приїжджають провести дезінфекцію або вашого під'їзду, або помешкань. Так? І до людини вони розполагають її тим, що, наприклад, в рамках якоїсь місцевої програми ми безкоштовно проведемо дезінфекцію вашого помешкання. Будь ласка, там вийдіть на 5 хвилиночок. Ми тут зараз все ну, відповідно там до норм чинного там законодавства та їх там внутрішніх якихось регламентів проведемо дезінфекцію, а потім зайдете, коли все там провітримо приміщення і таке інше. Людина довіряє такій особі, вони ж приїжджають відповідно з там, начебто якимось устаткуванням, у масочках, в окулярах відповідних, там комбінезони в них якісь там також. Ну, тобто, щоб реально людина думала, що, мабуть, якісь лікарі, да, які там професіонали своєї справи. Ось, коли людина вийшла. Все, будь-які цінні речі там вже позбирали, виходять, дякую, на все добре, все. Ну, тобто, це така елементарна шахрайська схема. Ось, також дуже часто нам, як представникам підрозділу патрульної поліції, доводиться стикатися з так званими шахраями, які товари за півціни віддають. Ну, це може бути мед, це може бути цукор або ще щось. Начебто вони там самі його виробляють і віддають по дуже заниженій ціновій політиці. Приходять додому, до пенсіонерів, частіше за все, і розповідають, що ось будете брати, ціна така-то. Доки людина там щось пішла за своїми коштами, там достала їх, він вже бачить, де в нього що. І поки людина йде за своїми коштами оце збирати, він вже там пів квартири обігав і взяв все, що йому треба було. Тобто також доводиться стикатися, це дуже така часта схема, і вона використовується в незалежності карантин, не карантин, а і раніше використовувалась також. Також телефонні шахрайства. Це дуже, я думаю, багато хто чув про такі моменти, коли дзвонять вашій мамі і кажуть, що доброго дня, ваш син або донька потрапив у ДТП, будь ласка, надішліть кошти. І дуже-дуже-дуже швидше, тому що це питання життя та здоров'я, життя або смерті вашої дитини. Так? Або телефонні дзвінки, що ваш син або дочка в райвідділі знаходиться. Так, ваша дочка або син в відділення поліції, будь ласка, давайте ми можемо вирішити це питання за там певну суму коштів. Також така схема існує. Тільки і зараз, і тільки в цю минуту. Їх задача, так, це телефонні дзвінки частіше за все або вночі, або дуже-дуже зрання, коли людину дуже легко загнати у цей стан стресу. І не випускати з цього стану. Тобто їх завдання, якомога швидше, вилучити ці кошти у людини і якимось чином втертись до неї в довіру. Пані Лесю, як спілкуватися з шахраями в таких моментах? Смотрите, ну, якщо говорити, вот, на що
опираются мошенники, это на три таких фактора. Первый фактор – они создают, ну, вот эту внешнюю картинку. То, о чем было сказано, то есть маски, там, какое-то обмундирование, да, соответствующая ситуация. Если же это там связано с банковскими карточками или еще что-то, это обязательно будет человек, который там, в пиджаке или при костюме, ну, то есть социально как-то выглядит, что он, ну, привлекательно. Да? То есть первый фактор – это они на привлекательность действуют. Второе, ну, вызвать вот это, да, положительное расположение. Второе – это то, что они фактор отношения к нам. Чем более лучше они к нам относятся, тем мы быстрее им доверяемся. Любой человек. То есть, если они говорят, что мы хотим позаботиться о вас, продезинфицировать там у вас в подъезде, да, это же, ну, про заботу к человеку. Естественно, это тоже такое формирует положительное, да, чувство. И третье – это то, что, например, бравировать социальным статусом. Я являюсь директором или менеджером всех менеджеров, да, региональным менеджером и так далее. То есть они бравируют социальным статусом, и человек автоматически располагается и доверяется. Если говорить, как распознать, да, мошенника, это достаточно сложно. Как устоять в этом моменте? Ни одно решение не принимать здесь и сейчас, вот в эту же секунду. И если требуют вот эти телефонные звонки, что нужно срочно отправить деньги на карточку, или нужно срочно, значит, сейчас ответить «да» и прям назвать пароль или еще что-то. Всегда нужно делать шаг назад и говорить, что я не могу сейчас ответить, перезвоните мне через 10 минут. Как правило, уже не перезвонят. Ну, потому что человека не получилось вывести, не получилось его удерживать в состоянии стресса и в состоянии тревоги. Чем больше нагнетается обстановка, тем меньше способность принять решение. И для того, чтобы от этой ситуации отойти и не быть в стрессе, нужно сделать шаг назад, в буквальном смысле. Остановиться, вдохнуть, выдохнуть, задать себе вопрос. Этот вопрос может подождать 5 минут? Поверьте, любой вопрос может подождать 5-10 минут. Жизнь человека, ну, если вы не оказываете помощь там, пострадавшему, который вот здесь и сейчас нужно делать искусственное дыхание. Все остальные ситуации 5-10 минут ждут. Вот это, как правило, такая вот рекомендация, которая помогает выйти из состояния стресса и не попасть в мошеннические манипуляции. А як шахраї знаходять своїх жертв? Ну, ви знаєте, це також цікаве питання. Насправді, клієнтські бази. Клієнтські бази можуть бути у будь-якому магазині, де ви залишали при оформленні якогось дисконту, да, дисконтної картки, свої контактні дані. Клієнтські бази можуть бути, ну, тобто ви розумієте, що з клієнтськими базами працюють люди. Да? Ті ж продавці якогось магазину або менеджери, ті ж, я не хочу казати, у нас є маса кур'єрських доставок, де також реєструються всі ваші дані. Це також може купуватися, якимось незаконним шляхом вони вилучаються. І надалі, коли вже є якась інформація про потенційну жертву, так людина вже може, ну, мається на увазі шахрай, дзвонити, зв'язуватися, і в нього вже якась мінімальна доля інформації про потенційну жертву є на руках. Тобто це елементарно номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, ну і, можливо, там дата народження. Ось, з цими даними він уже може апелювати і, як то кажуть, розповідати там свою історію щодо чого. Хотілося б також зазначити, от як колега каже про те, що як убезпечити себе від шахрайських дій. Я дуже часто повторяю на всіх наших тренінгах, на всіх наших зустрічах з людьми діамантового віку, так скажемо, да, про те, що завжди перевіряйте посвідчення.
Якщо людина прийшла і позиціонує себе як, там, наприклад, соціальний працівник, якщо людина позиціонує себе як співробітник пенсійного фонду, обов'язково перевіряйте посвідчення. І не просто подивіться на фотокартку, що там співпадає вона з обличчям даної людини. Він може вам демонструвати, наприклад, посвідчення водія і казати, що я співробітник там пенсійного фонду. Обов'язково пересвідчуйтесь, читайте, що там за підрозділ, що там за установа в нього прописана. Якщо у вас виникають сумніви щодо відповідності даного посвідчення, не полінуйтеся і зателефонуйте у дану установу. Слава Богу, у нас довідники як в роздрукованому форматі, так і в електронному форматі є завжди під рукою. Зателефонуйте і пересвідчитесь, що дана особа є співробітником даної установи. І тоді вже спокійно можна спілкуватися, якщо людина там дійсно працівник пенсійного фонду або будь-якої іншої установи. Давайте послухаємо про наслідки. Ви вже згадували про відповідальність, передбачену законом за шахрайство. У нас є більш докладний коментар про це від Антоніна Шостак, адвоката, голови правління громадської правозахисної організації «Ігіда Запоріжжя». Ну, на сьогоднішній момент відповідальність за шахрайство передбачена статтею 190 Кримінального кодексу України. При цьому дана стаття передбачає декілька видів відповідальності в залежності від того, яка кваліфікація злочину. Тобто мається на увазі тяжкий злочин і який розмір спричиненої шкоди. Тобто, якщо ми візьмемо шахрайство, яке в більшості випадків на сьогоднішній момент фіксується правоохоронними органами, тобто коли забирають там під умовами обману, ведення в оману людини, особливо дуже часто дітей, то відповідальність передбачена частиною 1 статті 190 і складається у вигляді 50 неоподаткованих доходів, мінімум доходів громадян, або виправними роботами 240 годин, або обмеженням волі до 2 років. Тобто ми, якщо посчитаємо, у нас неоподаткований мінімум доходів громадян 17 гривень. Тобто ви самі розумієте, що у більшості випадків фактично, якщо особа раніше не притягалась до кримінальної відповідальності, це 750 гривень, тобто мінімальне. Якщо, звичайно, злочин чинено повторно або злочин чинено у великих розмірах, то відповідальність значно вища. Тобто частиною 3 цієї статті передбачено, що у разі вчинення шахрайства у великих розмірах відповідальність йде від 3 до 8 років позбавлення волі. Тобто штраф як вид покарання передбачений лише частиною 1 і 2 цієї статті. І якщо особливо великих розмірів, тоді вже від 5 до 10 років. Тобто це залежить від того, яка шкода спричинена потерпілому. Це був коментар Антоніна Шостак, адвоката, голови правління громадської правозахисної організації «Егіда Запоріжжя» про відповідальність для шахраїв, яка існує. Власне, якщо шахрай неповнолітня особа, то відповідальність мають нести батьки? Так, за 184 статтею, так, батьки несуть відповідальність. Якщо дитині вже є 16 років, то вона несе відповідальність за шахрайські дії вже сама, безпосередньо, особисто. Ми з вами спілкувалися з приводу того, якщо ти помічаєш, що це шахраї. Якщо шахраї вже в твоїй квартирі, наприклад, що тоді вже робити? Якщо шахраї у вашій квартирі, одразу намагайтеся зателефонувати і викликати спеціальні служби, ну, тобто безпосередньо 102, і викликайте поліцію. Не робіть ніяких, у жодному разі, ніякі кошти, ніяке майно не коштують власного життя і здоров'я. Не треба робити якихось, ну, там, намагатися їх затримати своїми силами або ще щось. У будь-якому разі, якщо ви виграли шахраїв і вони вже зрозуміли, що нічого від вас не отримують, ви проваджуйте їх і запам'ятайте, куди пішли, що, може, вони навіть є такі дуже наглі, в іншу квартиру спускаються там на поверх нижче. Ось, у будь-якому разі я ніколи не буду агітувати наших громадян приймати якісь дії зі свого боку, тому що нам невідомо, на що може пойти ця людина в тому плані, щоб отримати ваші кошти.
Ну, мається на увазі навіть там на якісь телесні ушкодження, нанесення і таке інше. Щоб цьому запобігти, у будь-якому разі краще віддати їх. Чому? Тому що найголовніше і найцінніше, що ми маємо, це наше життя і здоров'я, тому в будь-якому разі не слід якось там агресивно реагувати і все, ні, так ні, до побачення. І одразу 102 викликали, пояснили оператору, що відбулося, і по гарячих слідах нам буде зручніше іскати цю людину, шукати цю людину, яка намагалися здійснити там ці шахрайські дії. Пані Олесю, 15 секунд, скажіть, будь ласка, психологічно, як налаштуватися, щоб не попастися на шахраїв? Соблюдати спокійствие, бути спокійним максимально в ситуації, не піддаватися маніпуляціям і вот этому состоянию, о том, чем мы говорили, тревоги, стресса, да, дышать, вдыхать и выдыхать, да, сделать вдох и выдох. Это помогает насытить мозг кислородом, это помогает внутренне успокоиться, дабы принять решение. Ну и, окрім того, допомагає, звісно, завжди налаштовувати нас успішно. Сьогодні ми говорили про те, як вберегтися від шахрайських дій людям похилого віку. З нами були Ірина Сергієнко, начальник відділу зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції в Запорізькій області, та Леся Зелановська, кандидат психологічних наук, психотерапевт, доцент Національного університету Запорізька політехніка. Дуже вам дякую. Почуємося і побачимось, друзі, на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».